Державна програма із забезпечення житлом дітей-сиріт продовжує успішно діяти у Кременчуці. Якщо торік квадратні метри від держави отримало близько 10 пільговиків, то цьогоріч список осіб, що підпадають під дію цієї програми, збільшився у 6 разів. Ми маємо таку можливість за рахунок коштів цієї державної субвенції забезпечувати, в разі її надходження, забезпечувати житлом як дітей-сиріт, так і дітей, позбавлених батьківського піклування, і осіб з їх числа. Особи від 16 до 23 років. Умова використання цієї субвенції – це перебування на квартирному обліку в місті Кременчуці. Для реалізації цієї програми у місті створено відповідну комісію, члени якої обраховують фінансову потребу у коштах та складають список пільговиків, що мають право на отримання квартир від держави або грошової компенсації на придбання житла. Держава передбачила загалом більше 700 мільйонів гривень на цю субвенцію. І вона буде розподілена пропорційно до заявок, так написано в постанові і в листі роз'яснення Міністерства соціальної політики України. Тобто будуть братися до уваги повна потреба, і потім, якщо цих коштів не буде вистачати на задоволення повної потреби, будуть ділити пропорційно до заявленої цієї потреби і направляти, спрямовувати кошти уже безпосередньо на місця. Складено і перелік кременчужан, що мають право на отримання державного житла. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та особи з їх числа. Усього їх 62. Але список ще буде уточнюватися. Зроблені і розрахунки по площі квартир і їх вартості. Граничная вартість житла вираховується, виходячи з наступних показників. Це 31 квадратний метр загальної площі у квартирах, садибах, одноквартирних будинках із житлового фонду. Додатково розглядається 10 квадратних метрів житлової площі на кожну дитину з інвалідністю або особу з їх числа. Це помножується, ці квадратні метри, на вартість 1 квадратного метра загальної площі житла для населеного пункту, а також на коефіцієнт збільшення граничної вартості житла. Виходячи з цих розрахунків, гранична вартість квартири має становити 408 тисяч гривень для дитини з загального списку і для осіб з інвалідністю 539 тисяч гривень. Тобто на сьогодні потреба у коштах державної субвенції становить майже 26 мільйонів. До 15 серпня члени комісії узгодять остаточний список претендентів на квартири і подадуть розрахунки на область, а далі на Київ, щоб у місто надійшли кошти для придбання квартир. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.